але це справді. Присутності двох свідків. Їдемо, їдемо на незалежну експертизу. Ви тут проходити будете? Їдемо. Я питаю вам конкретно. Я вам сказав, їдемо на незалежну експертизу. Я вам задаю конкретно запитання. Розмова закінчена. Ви будете проходити на місці огляд за змогою приладу Дракер? Так чи ні? Це в цьому закладі? Не знаю. В медичний заклад їде? Їдемо. Їдемо. Все, супер, їдемо. Так. Дякуємо. Вимала бажання їхати в лікарню. Вам також, будьте обережні. Так, тут треба...